Ми вдячні, що українці цінують нашу працю, своєчасно сплачуючи за послуги. «Нафтогаз Україна». Зміцнюємо незалежність. Вона спершу волонтерила, а нині коригує вогонь української артилерії. Військовослужбовиця на псевдоластівка воює на Лиманському напрямку і захищає Україну в одному підрозділі з батьком. Чому пішла на фронт? Дивіться. Драгущак із позивним «Ластівка» воює в артилерії 2-го стрілецького батальйону 67-ї окремої механізованої бригади добровольчого українського корпусу. До Тернополя приїхала у відпустку. Осіння відпустка така більш домашня, тому хочеться бути з рідними, з подругами. У перші дні повномасштабної війни Ірина волонтерила, а в серпні минулого року вирішила мобілізуватися. Спочатку Ірина була навідником гаубиці, зараз коригує вогонь артилерії. Є монітори, є планшет з кропивою, і я дивлюся, куди влучає наш снаряд, бачу, куди потрібно, і даю коригування якраз СОБу або командиру гармати, і тоді навідник вносить ці коригування, і ми робимо новий постріл. В одному підрозділі з Іриною воює її батько. Був такий трохи виклик для мене, тому що мені було незвично бачити тата, скажімо так, серед своїх побратимів. Коли має вільну хвилину, розповідає Ірина, читає книги, а також веде соцмережі. Там розповідає про те, що її турбує, ділиться роздумами на соціально важливі теми, а також згадує побратимів, які загинули в боях за Україну. Я дуже хочу, щоб ця втрата щось змінювала для мене. Взагалі є така, не знаю, потужне бажання, щоб воно змінювало щось і в світі, і в Україні, так що це не просто так, не може бути просто так. Тобто за те, щоб жила українська нація на своїй землі, була українська держава. І виходить, що я відчуваю таке зобов'язання, щоб ми це зробили. Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.